безумовно, вся адвокатська спільнота намагається здійснювати захист прав військовослужбовців, оскільки вони користуються всіми правами громадянина України. Це перш за все порушення права на подання рапорту, на розгляд рапорту, це порушення права на переведення, на звільнення з військової служби, отримання грошового забезпечення в повному обсязі у зв'язку з проходженням військової служби, так звані бойові, або виплати у зв'язку з знаходженням на лікуванні після поранення, або будь-яких інших соціальних питань, пов'язаних з військовослужбовцями. Це перевищення службових повноважень або перевищення службових, зловживання владою є. Для цього існують і адвокати, які намагаються надати правову допомогу, є правовий механізм. Безумовно, і дисциплінарний устав вказує, як діяти в цих випадках. Військовослужбовець подає рапорти вищестоящому командуванню, або ми можемо звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони або уряду, або є спеціальні правозахисні організації. Я, наприклад, одразу подаю скарги від імені військовослужбовців і в електронному вигляді, і я ніколи не думаю, чи зв'язатися мені телефоном з командиром військової частини чи з його заступником. Телефони у всіх є, я за можливості втручаюся і пояснюю наслідки такої поведінки для особи, яка там вчиняє ті чи інший спосіб. Скажімо так, є різні ситуації, є військові частини, які реагують належно, тобто виправляють ситуацію. Але бувають інколи, скажімо так, дуже неприємні ситуації, тим більше механізм твоєго впливу дуже обмежений, коли ти знаходишся в Івано-Франківську, а військова частина, якої, на твою думку, порушуються права військовослужбовця, знаходиться в Харківській області. І, безумовно, достатньо людям просто перестати піднімати слухавку. І тоді вже ти розумієш, що треба діяти і підніматися на щабель вище. Пишеш, я звертаюся з скаргами і до командування сухопутних військ, або якщо це десантне, там десантно-штурмові війська, Національну гвардію пишу. Тобто є цілий набір. Головне мати завжди зв'язок з військовослужбовцем, оскільки це запорука того, що ти розумієш, як відбувається ситуація. Військовослужбовець має право звернутися з рапортом до безпосереднього командира. Якщо порушуються його права цим саме командиром, до командира вищого рівня, він може звернутися з заявою про злочин, він може звернутися на гарячу лінію. Є безліч, зараз, скажімо так, достатньо правових інструкцій, тематичних таких брошурок, які роздаються військовослужбовцям, як діяти в той чи інший спосіб. Питання в тому, чи дають їм реалізувати ці права, чи є можливість реалізувати це при ці права. В цьому питанні, якщо це, наприклад, бойовий підрозділ, і він знаходиться на нулі, то дуже важко. Дуже багато громадських організацій дуже швидко реагують на звернення. Телефон у військовослужбовців є фактично у всіх. І вони звертаються. І маса і моїх колег, і громадські організації, всі звертаються. Достатньо лише одного дзвінка, щоб небайдужа людина підняла галас і сказала, що люди добре, в нашому війську відбувається оце. І якщо ми перемагаємо в одному окремо взятому випадку, я точно знаю, що командир того чи іншого підрозділу вже подумає, чи наступним чином поступати, чи ні. В залі судового засідання суд гарантує рівність сторін і права військовослужбовця захищає професійні адвокати. І тоді приходиться відповідати на запитання. І суд в багатьох випадках, коли ти не можеш отримати, наприклад, якісь документи, що стосуються, на запит суду вони видають. І тоді ти розумієш, що суд – унікальний інструмент саме в захисті прав військовослужбовця. Ви знаєте, я хочу сказати, що наскільки у нас зараз ефективно діють суди адміністративної юрисдикції. Просто молодці.
от в спрощеному провадженні, без виклику сторін, можуть дуже швидко і ефективно вирішувати питання військовослужбовця. Дуже складно працювати з родинами загиблих військовослужбовців, безумовно. І дуже складно працювати з родинами військовослужбовців, які зникли безвісти, оскільки люди плекають надію про те, що здійснюються якісь ефективні заходи, і, на жаль, не завжди буває це так. І надія на те, що він повернеться і знайдеться. І оце, ну, коли людина постійно на зв'язку і питається, чи є результат, і ти, на жаль, не можеш її нічим поки що потішити, це безумовно важко. Важко також, коли звертаються військовослужбовці інколи з питаннями про розірвання шлюбу, в яких вони виступають. Я про це вже неодноразово казав, і не тільки вам, що людина в екстремальних ситуаціях, на бойових позиціях, через дію отримує повідомлення, що він є відповідачем по справі про розірвання шлюбу, стягнення аліментів. Це теж питання. Чомусь багато жінок вважає, що вони отримують захмарні якісь суми. І дуже подобається стягувачем аліментів, коли він там отримували стягнення з сум, де є 100 тисяч бойових, а потім після ротації військовослужбовець не отримує таких сум, а вони бажають більшої виплати, то безумовно це дуже неприємно. Дуже інколи буває неприємні ситуації, коли приходиться, скажімо так, вступати в юридичну боротьбу з медичними закладами, з військово-лікарськими комісіями, з МСЕКами, коли оскаржуються висновки ВЛК і МСЕК, оскільки, ну, є такі випадки, коли люди, ну, військовослужбовці втратили кінцівки і визнаються обмежено придатними, там вимірюються до міліметра культя, чи можливо на неї надягнути протез. А що далі військовослужбовець буде робити в військовій частині, мало хто про це думає. Яка доля, і як він буде виконувати обов'язки військової служби, це теж викликає, ну, дуже пригнічує, оскільки ми вважаємо, що ми всі робимо загальну справу, одну справу. Тобто ми хочемо підвищувати боєздатність Збройних сил України. А вважається, що інколи ми втручаємося у справи, які командири військових частин вважають, компетенція належить лише їм. Я вважаю, що це не так.